Владимир Зеленский прибыл в Соединенные Штаты вместе со своей супругой Еленой Зеленской. Они остановились в центре города, в отеле, прямо напротив Белого дома. Это удобно, ведь встреча назначена на 1 сентября с президентом Джо Байденом будет проходить именно в Белом доме. А сегодня, 31 августа, президент наметил уже около 8 мероприятий в Вашингтоне. Это встреча с чиновниками, с представителями различных министерств. Все посвящено Украине и американо-украинскому сотрудничеству. С департаментом энергетики, даже с НАСА подписываем документ про співробітництво. Буде дуже велика оборонна угода з Міністерством оборони США, будуть зустрічі з Ентоні Блінкеном, будуть церемоніальні заходи, вшанування пам'яті жертв Голодомору. Здесь же наблюдают за визитом украинского лидера российские журналисты. Их порядка 5 человек. С самого утра дежурят здесь, стоят их фиксеры. В поездке президента сопровождают украинские министры и высшие топ-должностные лица Украины. Некоторых из них мы уже повстречали на улице около отеля. Пані Оксана, доброго ранку. Який настрій у вас перед візитом? Чудовий, робочий. Які будуть інсайди, може? Поки що ніякі. Настрій в усіх дуже бойовий, все йде за планом. Візит, всі домовленості досягнуті. До розмови з тет-а-тет з президентом Байденом є пару питань, які президенти проговорять окремо. Це буде успішний візит, будуть досягнуті важливі домовленості і в політиці, і в торгівлі, і в питаннях безпеки. Всего же президент проведет в Вашингтоне и в Соединенных Штатах несколько дней. Здесь же будет встреча в Калифорнии. Из Вашингтона они направятся всей делегацией туда. Там запланированы встречи с IT-гигантами. Для нас очень важно, чтобы каждая медийная такая большая компания технологичная мала представительство в Украине, и чтобы модерировали контент саме специалисты, которые проживают в Украине, понимают, ну, скажем, всю ситуацию, яка відбувається, потік дезінформації з боку Російської Федерації. І, ну, це там надважлива задача для нашої команди. Володимир Зеленський уже в своїй машині відправляється на зустріч з представителями різних служб Міністерства відомств Сполучених Штатів. Як справи, Володимир Олександрович? Із Вашингтона Олексій Мацука, новини України.